А сьогодні зранку терористи вже обстріляли Широкине і час від часу атакують станицю Луганську. Однак спостерігачі ОБСЄ про Луганщину мовчать. Як наголосив очільник регіону Геннадій Москаль в інтерв'ю Радіо Свобода, вони не хочуть їхати на окуповану територію, а відсиджуються в ресторані сєвєродонецького готелю «Мир». Тим часом ворог більш активно проводить розвідку. Минула доба була рекордною за кількістю повітряних спостережень. На Луганщині зафіксовано понад 60 появ безпілотників. Але є й гарні новини. З полону терористів визволили ще одного бійця – нацгвардійця, який був бранцем 9 місяців.